Усіх захоплених Росією українських моряків суд у Москві залишив за ґратами. Сьогодні там слухали клопотання на продовження арешту 4 з 24 наших військових. Справи Володимира Лісового, Віктора Безпальченка, Володимира Варімеза та Владислава Костишина напередодні розглянути не встигли і перенесли їх на сьогодні. І хоча захист наполягав, що підстав тримати українців за ґратами немає, а у разі пом'якшення запобіжного заходу українське посольство забезпечить усіх моряків житлом, суд на ці пропозиції не пристав. 21 військового заарештували до 24 квітня, ще 3 до 26-го. З зали суду моряків проводжали оплесками та вигуками «Слава Україні!». Ой, Любчик! Всі адвокати будуть подавати апеляцію. Наші моряки тримаються дуже добре, справжні герої. Потрібно використати всі можливості для того, щоб їх звільнити, в тому числі і цей суд. Вчора було на судовому засіданні присутні багато послів, і вони вже зробили заяву, і це дуже добре. Залежить останнє рішення сьогодні від Путіна і від міжнародної спільноти, тому що керівники держав мають, я думаю, можливості всі тиснути на нього для того, щоб він таке рішення прийняв.